історії успіху буковинок-підприємниць. У кар'єрному хабі «Вона» організували мотиваційний захід для жінок. Ольга Ткачук навчається у медичному коледжі. Про зустріч з успішними підприємницями області дізналась від подружок. Каже, у сучасному світі жінки мають чимало можливостей розвиватись у найрізноманітніших сферах, тому від такої нагоди не могла відмовитись. Я вирішила спробувати щось нове для себе, тому що я жодного разу не відвідувала такого плану заходу. І цікаво спробувати дізнатися інформацію для майбутнього і засвоїти щось новеньке, та як практика, тому поки молоді, то пробувати все і брати від життя якнайбільше. У кар'єрному хабі зібралось близько 30 жінок. Вони слухали історії успіху трьох успішних чернівчанок, дискутували та запитували. Зокрема, цікавились, як відкрити власну справу, поєднувати роботу та сім'ю, та як жити незалежно. Про власний період роботи за кордоном розповідає Наталія Фрунзе. Посадовиця зазначає, важливо розуміти, що шлях до успіху проходить крізь помилки, тому початківцям не потрібно здаватись. Ну, це чудова мотивація, це можливість почути історію інших жінок, які досягли чогось в житті, успіху, стали відомими в своїй справі і досягнути такого самого результату. Психологиня Ірина Каніна пропрацювала у багатьох сферах, доки не знайшла ту, яка дійсно приносить задоволення. Певнить, боятись – це нормально, але не варто дозволяти страху стояти на заваді до заповітної мрії. Це просто потрібно зрозуміти. Якщо я залишуся, я буду задоволена, чи все ж таки варто перейти свій страх і спробувати щось нове, і здійснити свої мрії всього життя, або, можливо, не всього, але спробувати щось інше. У хабі продовжують проводити такі мотиваційні зустрічі щомісяця, адже попит на подібне спілкування чималий. Наразі це вже наш другий вечір, і я думаю, що в червні та липні вони так само будемо продовжувати тенденцію, підбирати, комбінувати досвід різних спікерок. Крім подібних лекцій, у хабі «Вона» відбуваються інтенсиви, тренінги та найрізноманітніші заходи, розповідає Крістіна Гайка. Тому тут кожна жінка може знайти саме те, що її цікавить. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі4.